Уперше за 191 рік у Свято-Миколаївському соборі в Кременці провели богослужіння українською мовою. Війна в Україні найжорстокіша з усіх, у яких я брав участь. Військовий з Колумбії розповів Суспільному свою історію. Побратими загиблих у російсько-українській війні передали їхнім дітям подарунки до Дня Святого Миколая. Так люди, які прийшли на перше богослужіння Православної церкви України у Свято-Миколаївському соборі, проголосували за перехід храму до ПЦУ. Богослужіння розпочали з виконання гімну України. Прийшла на храмове свято місцева жителька Олена Костюченко. Сюди я з дитинства самого маличкого відвідувала, але в 14-му році, коли воєнні дії відбулися, ми з сім'єю вирішили, що не можемо ходити в храм, хоча це він наш, але де служиться російською мовою. Голосує за перехід храму до Православної церкви України Петро Коваль. Ми всі давно підтримуємо, але чекали того дня. Ми задоволені, що цей момент настав, і ми надіємося далі. І жіночий монастир прийде, і Київ, і Почаївська лавра перейде, дав Бог, підпорядкування Православної церкви України. Алла Лабуткіна – мати загиблого військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Жінка каже, разом з родичами загиблих військовослужбовців прийшли на богослужіння, аби підтримати перехід храму до Православної церкви України. Дуже тішить така маленька перемога, яка веде нас до великої перемоги. Очолив богослужіння митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Для Кременця це є дуже важливо, тому що ми маємо поряд форпост, який називається Почаївська лавра. Ці парафіяни вирвалися з російського полону, вони проголосували сьогодні вийти з російської церкви і стати частиною Православної церкви України. Митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор каже, це перше храмове свято в Свято-Миколаївському соборі за новим календарем. Вся громада ухвалила рішення про перехід в Православну церкву України. Звичайно, що ми розуміємо, що деякі люди не прийшли на ці збори, тому що знали, що це буде богослужіння, тому вони мали можливість висловити свою незгоду з даним рішенням, але вони не прийшли, не прийняли участі в зборах. Виконувач обов'язків директора Кременецько-Почаївського заповідника Василь Ільчишин каже, перші відомості про собор датуються 1536 роком. За його словами, будували його як римо-католицький костел. Грамоту на його заснування видала в Кракові королева Бона Сфорца. Саме в сьогоднішній день, 191 рік тому, на свято Миколая цей собор був окупований московитами. Василь Ільчишин каже, облік внутрішнього майна храму завершили. Зараз триває звірка з архівними матеріалами. З дня на день ми можемо говорити офіційно про якісь недостачі і так далі, але вони є. Настоятелем храму став В'ячеслав Савельєв. До цього, розповідає отець, 4 роки був настоятелем храму у селі Дунаїв, поблизу Почаєва. Каже, поки є дозвіл на богослужіння у храмі на грудень. Ми раді бачити кожного, хто був прихожан того парафіяну, хто не був, хто не ходив сюди з тої причини, що не хотів ходити в російську церкву, але хотів би ходити. Роботи дуже багато. Найперше, нам треба довести до пуття, запустити опалення, тому що воно тут в плачевному стані, не функціонує повноцінно. Архітектор Василь Будзик розповідає, Свято-Миколаївський собор є пам'яткою архітектури національного значення. Якщо брати... Як починався храм, він починався як дерев'яний, як дерев'яний сам храм, а потім вже князі Вишневецькі перебудували його, зробили кам'яним. Тобто це безпосередньо торкається історії України. Нагадаю, до цього в соборі перебували представники Української православної церкви Московського патріархату. 30 листопада виконавча служба примусово повернула Миколаївський собор у власність держави, адже договір безоплатної оренди Миколаївського собору у ПЦМП закінчився у лютому цього року. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Поки Андреас відпочиває, Наталя порається на кухні. Каже, вирішила приготувати коханому його улюблену українську страву. Вареники – це в нього, напевно, найбільший фаворит з української кухні. Йому подобається найбільше з капустою і з цибулькою, або ще з картоплею. Смачного, кохана. Дякую, кохана.
Так, кальєнте. Дуже змажено, кохана. Познайомилися з Андреасом більше року тому в Тернополі, розповідає жінка. Тоді вона саме повернулася із Португалії, де була на роботі. Це вийшло дуже спонтанно і випадково, тому що я приїхала в Україну буквально на 2 тижні. Я бачила військових, але я не впевнена, що це були військові. Я подумала, ну, можливо, якісь волонтери говорять іспанською. І вони привіталися. Ну, і ми познайомились, він був своїми друзями. Вони тільки приїхали, вони не знали нічого. І ми якось домовились зустрітися, щоб я показала йому місто. Андреас – кадровий військовий. Розповідає, коли почалася російсько-українська війна, приїхав в Україну, щоби допомагати визволяти окуповані території. Я знаю, який біль приносить війна. Особливо зачепили події в Бучі, те, що там відбувалося. І після цього вирішив поїхати в Україну і допомагати. Я брав участь у бойових діях в Колумбії, Арабських Еміратах, але з Україною немає ніякого порівняння. Жодні бойові дії не були настільки інтенсивними, такого, як тут, я ще не бачив. Це пекло на землі. У цій війні я втратив багато друзів, особливо під Бахмутом. Куди б не їхав Андреас, на пам'ять про бойових побратимів бере з собою прапори з їхніми підписами та побажаннями, каже Наталя. Цей прапор, він підписаний побратимами з Запорізького напрямку. Ось це прапор Колумбії. Сьогодні наречені готуються разом зустріти свій перший новий рік та загадують бажання. В нас мрія одна – це щоб закінчилась швидше війна, і він зміг бути вдома, і я зможу не переживати за нього і знати, що все буде добре. Біля ялинки молодята повторюють свій перший весільний танець – це кубинська сальса. За кілька днів Наталя та Андреас стануть чоловіком та дружиною. Ось це наші обручки. Для розпису. Чекаємо вже, а весілля буде після перемоги. Тебе кохаю. Я тебе кохаю. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці попрощалася із бійцем Ярославом Кондришиним. Чоловік був членом Тернопільського осередку спілки української молоді. На фронт пішов влітку цього року. Загинув 27 листопада. Голова Тернопільської організації спілки української молоді Святослав Липовецький пригадує, яким був Ярка. Він завжди на все відгукувався, він був перший, коли треба було брати участь в якихось акціях, заходах. Ярослав Кондришин став 12-тим сумівцем, якому вручили залізний хрест заслуги, каже Святослав Липовецький. Це є найвища нагорода, яку дає спілка української молоді за виявлений героїчний вчинок. Від церкви похоронна процесія вирушила на цвинтар. Над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування Святослав Трущак вручив прапор та грамоту пошани і скорботи мамі загиблого воїна. Прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Має честь. Батько Ярослава каже, привів сина до громадської організації «Спілка української молоді» у 2007 році. З нашої родини дідо і вуйко. У Криївці загинув. Я сам про те немало що знав, але сина хотів до того призвичаїти. У 2014 році Ярослав брав участь у Революції Гідності, каже його мати Галина Кондришин. Тоді він отримав кульове поранення в голову. У нього була шапка шкірна, така досить товста, і та шапка його захистила. В ньому куля застряла в ту шапку шкірну, і вона так попала в голову, але так чуть-чуть його поранила, і ми з татом обробляли ту рану. На другий день він пішов до лікарів, і так воно загоїлось, бо це було 10 років назад. А тут знову голову, кульове поранення. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ми закупили подаруночки для дітей наших загиблих героїв з метою святкування і привітання з Днем Святого Миколая. Доброго дня. Доброго дня.
Дякую. Подарунки від побратимів загиблого Руслана Волошина отримали його діти Катя і Максим. Дівчинці – 1 рік і 8 місяців, хлопчику – 3,5 роки. Дітки, вони дуже чекали військових, особливо Максимчик. Він теж каже, що він військовий, що він буде захищати нас, тому він військових дуже любить і поважає. І дуже чекав на подаруночки, які передасть Миколаї через них. Чоловік загинув 28 грудня на Харківському напрямку, йому було 30 років. Він доброволець, він приїхав за кордону спеціально, щоб йти захищати Україну. Зараз бійці 105-ї бригади тероборони Збройних сил України йдуть до родини загиблого на війні побратима Дмитра Мельника. Подарунки від Святого Миколая вручають його 14-річним донькам Дарині та Олександрі. Дуже чекали, був сюрприз для нас, так. Дякуємо вам. Дружина загиблого бійця Галина Мельник розповіла, її чоловік загинув 15 лютого цього року на Харківщині під час артобстрілу. Приємно, що прийшли, привітали дівчат з Миколаєм. Ну, важко говорити. Тому що це перший Миколай, який ми наодинці. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Отець Тарас збирає подарунки для пенсіонерів із обласного геріатричного пансіонату. Подарунки зібрали нашим жителям пансіонату, а саме це входять такі теплі рукавиці, адже скоро зима, ось вона вже до нас прийшла. Маємо також такі теплі носочки, ось також дуже потрібна річ. Від Матфея Святого Євангелія читання. Більше півтора року отець Тарас щочетверга проводить службу в обласному геріатричному пансіонаті. Розповідає, на них збирається понад 30 людей. По завершенню сьогоднішнього молебення отець Тарас роздавав подарунки. Свято вас вітаю. Свій подарунок отримала Надія Коломієць. Тут вона проживає від початку повномасштабного вторгнення. Жінка родом із Слов'янська. Шкарпетки подарувала і рукавички. Та, звісно, подарок. Зима ж зараз, холодно. Ми ніде не можемо зараз поїхати, нас же сюди не ходять вже. Ні автобуси, ні це, щоб ми собі щось на зиму купили. Звісно, це хороші подарунки для нас. 75-річна Ольга Лотоцька відвідує літургію щочетверга. Жінка каже, у пансіонаті проживає протягом 4 місяців. Ходить Миколай від хати до хати, повний мішок хоче роздавати. Так само у нас сьогодні вийшло. Ми дуже вдячні Богові. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. На театральному майдані засвітили головну ялинку Тернополя. Її висота 18 метрів. Оксана Шаровська прийшла на площу з чоловіком і сином Давидом. Хотіли зробити дитині невеличке свято, він ще ніколи не був на вівтині ялинки, тому вирішили прийти подивитися. Минулі роки було дуже багато ілюмінації, цього року, мені здається, що трошки менше її. Але іграшки, я бачу, що ручної роботи, напевно, і дуже гарні. Богдан Кутний прийшов до ялинки з внуком Дмитром. Вражає, ну, по-перше, багато людей. То, знаєте, значить, люди хочуть того, дітей багато. Ну і оформлення гарне. Мені сподобається, як воно світиться. Також на театральній площі освятили різдвяну шопку. Нагадаю, новорічну ялинку на театральній площі встановили працівники комунального підприємства міської ради «Тернопільміськсвітло». Директор цього підприємства Олег Лихіцький розповів, що на її встановлення грошей з міського бюджету не виділяли. Ялинку придбали 11 років тому, ілюмінацію – 3 роки тому. За освітлення ялинки платитимуть приватні підприємці. У попередні роки на це витрачали до 8 тисяч гривень. Минулого року головної ялинки в Тернополі не встановлювали. Таке рішення тоді ухвалила міська рада після онлайн-голосування серед жителів громади. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.